19 липня на Закарпатті передбачається мінлива хмарність, вночі без істотних опадів. Вдень місцями короткочасні дощі, окремі грози. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 8-13 тепла, вдень 18-23 вище нуля. У горах мінлива хмарність, вночі без істотних опадів. Вдень місцями короткочасні дощі, окремі грози. Вночі у горах подекуди до 5 тепла, вдень місцями 10-15 вище нуля. Ужгород мінлива хмарність, вдень місцями короткочасні дощі, окремі грози. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 11, плюс 13, вдень плюс 21, плюс 23. У Великому Березному мінлива хмарність, вночі без істотних опадів, вдень місцями короткочасні дощі, окремі грози. Вночі 5-7 тепла, вдень місцями 10-12 вище нуля. У Перечині мінлива хмарність, вдень короткочасні дощі, вночі 9-11 тепла, вдень місцями 20-22 вище нуля. У Міжгір'ї вдень місцями короткочасні дощі, окремі грози. Вночі 7-9 тепла, вдень місцями 11-13 вище нуля. У Воловці вдень місцями короткочасні дощі, окремі грози. Вночі 7-9 тепла, вдень 12-14 тепла. У Мукачеві вдень короткочасні дощі, окремі грози. Температура повітря вночі плюс 11, плюс 13, вдень 21-23. У Сваляві мінлива хмарність, вдень короткочасні дощі, вночі 9-11 тепла, вдень 20-22 вище нуля. У Тячеві мінлива хмарність, вдень короткочасні дощі, вночі у горах плюс 10, плюс 12, вдень 20-22 тепла. У Хусті мінлива хмарність, вдень короткочасні дощі, вночі 10-12 тепла, вдень 20-22 вище нуля. У Виноградові мінлива хмарність, вдень короткочасні дощі, окремі грози. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 11-13 тепла, вдень 21-23. У Берегові мінлива хмарність, вдень короткочасні дощі, окремі грози. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 11-13, вдень 21-23. У Іршаві мінлива хмарність, вдень короткочасні дощі, вночі 9-11 тепла, вдень 20-22 вище нуля. У Рахові мінлива хмарність, вночі без істотних опадів, вдень короткочасні дощі, окремі грози, вночі 5-7 тепла, вдень 10-12 вище нуля.